Путін здійняв війська за бойовою тривогою, нібито для навчань. Але сценарії маневрів дуже нагадують повномасштабні наступальні дії проти кількох держав. І не виняток, що одним із напрямків нової агресії може бути Україна. Про таке, принаймні, кажуть українські військові експерти. В Міністерстві ж оборони обережно коментують, що, мовляв, готуються до різних потенційно можливих сценаріїв, але запевняють, що наразі, принаймні, з кримського напрямку загрози не бачать. Якщо пам'ятаєте, у 2008-му аналогічні маневри російської армії закінчилися вторгненням московитів до Грузії і окупацією частини території Незалежної Республіки. Чи загрожує нині Україні вторгнення 150-тисячного російського війська не лише на південному напрямку? Думки експертів про наявну ситуацію поблизу кордонів збирав Дмитро Мороз. Росія стягує до кордонів з Білорусією, Україною та Грузією військове групування на 150 тисяч військових. Офіційно розпочинається навчання «Кавказ-2020». Саме після навчань «Кавказ-2008» розпочалася російська військова кампанія проти грузинської армії в Схінвалі. Після раптової перевірки боєготовності російських військ у лютому 2014-го – окупація Криму. Однак український міністр оборони безпосередньої загрози від цих навчань не бачить. На теперішній час ознак безпосередньої підготовки до активних бойових дій російських окупаційних військ поблизу адмінмежі Херсонської області з тимчасово окупованим Кримом не виявлено. На півострові не фіксуються дії зі створення ударних угрупувань. А це відео сьогоднішнього дня. Колони російських БТРів очевидці помітили поблизу Севастопольського аеропорту Бельбек. Півострів давно став величезною військовою базою. Щомісяця прибувають нові підрозділи. Колишній бойовий пілот і учасник антитерористичної операції на Донбасі Олександр Пахольченко не такий оптимістичний. Ворог давно і планомірно нарощує угрупування вздовж українських кордонів. І, звичайно, таку армаду рано чи пізно Кремль поведе в бій, переконаний льотчик. Збільшується кількість літаків покоління 4+, це бомбардувальники Су-34, винищувачі Су-30. Водночас екс-командувач сухопутними військами Збройних сил Сергій Попко переконаний, замало просто мати війська вздовж кордонів, щоб розпочати повномасштабне вторгнення. Таке було в 2014 році, але для того, щоб перейти до відкритої агресії або якимось іншим чином почати рухи військ, треба створити умови в тих областях, які плануються, м'яко кажучи, до захоплення. Основна умова – це дестабілізація обстановки в цих регіонах. Більш того, всередині самої Росії зараз не зовсім спокійно для Кремля. Протести у Хабаровську збурили країну. Щоб погасити внутрішнє невдоволення, можуть використати перевірений не раз спосіб. Війська використовуються для підтримки, власне, інформаційної операції. Якщо внутрішньополітична ситуація в Росії буде таким чином розгортатися, що їм буде потрібно терміново війна, щоб утримати владу, то вони на це підуть. В Раді національної безпеки та оборони всі можливі сценарії зовнішньої агресії проробляють. Щоправда, який саме з них буде реалізований, не може сьогодні сказати ніхто. Кількість сил і засобів у нас достатньо, аби активно протистояти на сході України. Але ми ж прекрасно розуміємо, що якщо агресія почнеться на різних ділянках нашого кордону, то, можливо, сил засобів в певних моментах буде недостатньо. На Донбасі українські вояки вже шостий рік поспіль воюють із кадровими російськими проксі-бойовиками та цілими підрозділами російської армії. Трошечки не спиться їм. Хочеться їм якось повоювати. Боєць 30-ї Новоград-Волинської механізованої бригади «Батя» воює з 14-го року. Починав ще у танковому дивізіоні. Тепер звичайним піхотинцем в окопах. Росіян напроти себе «Батя» бачив не раз за ці 6 років. І як ніхто розуміє їхню мету. Україна не потрібна Росії як держава. Ми всі це розуміємо. А от боротися за це треба. Російська армія має вади і слабкості, переконаний боєць. Зуміли ж її неозброєні і непідготовлені українці зупинити у 2014-му. Тепер у нас значно міцніша армія, але завдання те саме. На своїй землі вистояти. Дмитро Мороз, Вікторія Ніконенко, Спецкор 2+2.